У мене тоді питання пов'язане з Мілтоном Фрідманом. Це економіст, який у свій час отримував Нобеля і так далі. Наприклад, ви говорите про експертне середовище. Я думаю, ви знаєте, хто такі Чикаго Бойс. Ну, да. Це визначення, це були чилійські економісти, які провели реформи часів Піночета. Запрошені в Чилі Піночетом. Це були чилійці, які отримали освіту на Заході. Там більше, навіть, здається, Чилійський університет просто підписав угоду з американським університетом. По-різному оцінюють їхню діяльність в підсумку, так? Чому я їх згадую? Так, можливо, важко трохи проводити паралелі, але Тимофій Милованов, він все-таки є викладачем Пітсбурзького університету з Америки. Він є хедлайнером, скажімо так, Київської школи економіки. Він проводить цей тренінг. Дуже багато критики було у свій час Чикаго Бойс після 90-х років. Вони побудували реформу в Чилі, економічну реформу в Чилі на так званій шоковій доктрині Мілтона Фрідмана. Так? Тобто в її основі було знищити все старе, щоб відновити економіку. На макроекономічному рівні це все відновилося. Відбулася приватизація державних підприємств, також ВВП збільшилося, Чилі війшло в світовий ринок праці і так далі. На макрорівні просто стався вибух в Чилі. Однак на мікрорівні зрушень великих не відбулося. Так? Населення як жило, так і живе там за порогом бідності дуже багато досі. І Чикаго Бойс дуже багато критикували. Чи не переживаєте ви, що, наприклад, те саме може відбутися в Україні? Так, от Тимофій Милованов може бути уособленням тих самих Чикаго Бойс, наприклад, в Україні. Розумієте, так? Тобто приватизація, про яку йдеться мова, про продаж землі і так далі. Але люди, вони обирали партію, і «Слуга народу» може ці всі речі зробити, так, на макроекономічному рівні. Але люди голосували за «Слугу народу», щоб відчути збільшення в своїй кишені. Ну, давайте трошки розберемося тут, тому що нам, ну, по-перше, яка відмінність нашої України від тієї ситуації, політичної ситуації, яка була в Чилі, коли прийшов Піночет. Всі називають відомо, що Піночет авторитарний, да? От такий диктатор. Там диктатура була, ну це визнано. Да. Авторитарна диктатура, безумовно. Уже там концлагеря збивали постійно тих людей, хто був проти. Очевидно. От. Чи є у нас це? Очевидно, зараз влаштувати диктатуру в Україні, я не уявляю, як це можливо, тому що цьому суперечить, ну, по-перше, загальні настрої, так, населення. От. По-друге, сам характер, скажімо, і президента, якого обрали, да, от те, що я умовно назвав такою театралізованою відкритістю. Да. От. А по-друге, і допомога ззовні, і підтримка Заходом, західними країнами реформ в Україні. Да? Це перше. Друге, ну, річ у тім, що реформи тут уже почалися. Тут не треба їх починати з нуля, не треба все чистити і починати з нуля. Скажімо, от навіть те, що вони захотіли зробити люстрацію повну тих, хто був при владі, вже очевидно провалилося, вже очевидно воно зустріло опір не тільки всередині, але й ззовні. Тому що не буде на кого опиратися. Значить, вже інакше кажучи, оскільки тут їм не можна не продовжувати реформи, тому що, ну, давайте припустимо, що якусь реформу, децентралізацію закриють, да? Скажуть, ні, не треба децентралізації. А що будемо робити тоді? Знову повертатися до вертикалі влади, такої недемократичної централізації країни не вийде. Да? Або давайте ми не будемо робити реформу, медичну реформу. Уявіть собі, зараз зупинитися з медичної реформи. Що, до Радянського Союзу повернутися? До чого? Тобто, інакше кажучи, оскільки тут не з нуля вони починають, або вимушені продовжувати, а інша справа в більш динамічному вигляді, в більш правильному напрямі, чи в менш динамічному, так чи інакше, вони вимушені будуть це робити. Третій рівень – макро- і мікрорівні. Да? Ну, макрорівень у нас – це рівень економіки, яка контролюється олігархами. Да? Я нагадую, що таке олігарх. Це дуже великий капітал, зароблений в багатьох випадках завдяки впливу на політичну ситуацію, зв'язками, владними зв'язками. Це олігарх. Не той, хто багатий олігарх, а хто заробив це, тому що він фактично брав в ренту
Використовуючи державний ресурс. Ресурси, да. Брав в ренту державні ресурси або можливості. От. Подивимося, скажімо, очевидно, наскільки зараз впливають олігархи. Ну, принаймні, я не можу сказати, що ми можемо говорити про нових смотрящих, да? Чи про тих, хто зараз якимось чином впливає. Хоча є підозра, скажімо, що Коломойський якимось чином впливає, да? Можливо, впливає на Офіс президента, на сам президента. От, на ситуацію. Ну, дивіться, пане Євгене, слово «смотрящий», воно, я вам дам продовжити, воно не відійшло в небуття, так? От зараз говорять про нового смотрящого за Києвом, який має з'явитися. Можливо, вже з'явитися пан Вавриш. І дуже добре, що воно не відійшло, щоб люди знали, проти чого можна боротися. Да? Тобто, давайте повернутися все-таки. Тобто, інакше кажучи, якщо вони будуть послідовні, і та політика деолігархізації, демонополізації, яка є в їх документах, не буде продовжена, значить тоді ми будемо говорити про те, що ця реформа, то реформи не підуть по великому рахунку, як слід. Да? Якщо говорити про такий середній мікрорівень для людей, що буде, да? Ну, очевидно, що для них абсолютно патова ситуація, якщо за рік, за півтора вони не доб'ються результатів, які би ми на повсякденному рівні відчували. В охороні здоров'я, да? В освіті, в податках, в дебюрократизації державного апарату. От. Тобто в розвитку середнього і малого бізнесу. Якщо цього не буде, то, очевидно, їм не утриматися. Зараз Україна не є після піночетовське Чилі, да? Тут диктатури просто не може бути. Тому це можна порівнювати. Я думаю, що тобто я як журналіст не зробив натягнути порівняння. Я розумію, якісь, можливо, позитивні уроки від чикагських мальчиків можна взяти собі, якщо вони є. Це справа спеціалістів.